відіскоп. Раптом з'явилося дуже багато пошановувачів мадридського Атлетіко. Це дух протиріччя, мабуть, у вболівальників грає. Не хочеться вже і не Барсу, не хочеться не Реал, хочеться щось нове, і Сімеоне тому великий герой. Він класний тренер, питань до нього ніяких немає, але Реал залишається все одно фаворитом за якістю самих футболістів, я вважаю, за якістю гри. І це було б дуже добре для футболу, якщо б Реал став чемпіоном. Тобто виграв Лігу чемпіонів, для них це теж своєрідний крок, який вони дуже давно хочуть зробити. Це буде 10-й титул. Їхні мінуси – це травми лідерів, які були. Тобто потрібно зрозуміти, скільки зможе зіграти Кріштіану, скільки зможе зіграти Бензема. Та й врешті-решт там ще є кілька людей з ушкодженнями. Тому це може бути проблемою. Плюс великий Реал в тому, що рефері буде не іспанським, тому що в останніх протистояннях в Іспанії, що робив Атлетіко, він нав'язував гру не з м'ячем, а гру нога в ногу. І як команда нижче рівнем, звичайно ж, вони з цього максимум зиску і отримують. І цікавих особливо матчів між Реалом і Атлетіко за останні часи це лише, мабуть, у другому колі, коли було 2-2. Там було по-справжньому цікаво. А всі інші це були навіть не бої, а бійки. І іспанські рефері, коли вони стикаються з такою ситуацією, для них і одні авторитети, і інші авторитети, і вони побоюються зайве свистіти. Ну і врешті-решт існує навіть така статистика, деякі люди викупують статистику найдивовижнішу, що 65-го, тоді Атлетіко став чемпіоном, Реал виграв Лігу чемпіонів, а на Євробаченні переміг представник Австрії. Представниця, неважливо, з Австрії є все, Атлетіко чемпіон Іспанії. Тож для того, щоб був повний феншуй і все у нас було красиво, не вистачає тільки мадридського Реалу як чемпіона. Я, в принципі, зичу цій команді перемога. Тим паче, що і у Атлетіко і проблем багато, і класу нижче. Думаю, що це було б логічно. Вітіскоп. Спортивне відео.